Багато українських пісень було створено саме у війну. І вони, звичайно, про різне, але об'єднує їх те, що українці хочуть бути разом і хочуть перемогти. Звичайно ж, ми сьогодні будемо говорити про пісню, яка була створена у війну. Сьогодні в нашій студії ми запросили Ксенію Башибулар, співачку. І пісня буде поміж нас. Я так думаю, що і сьогодні. Ксюша, я вітаю з цією піснею. Я знаю, що у вас великий досвід, і ви співаєте, дуже радієте цьому процесу, от коли є мікрофон, є голос, є звук. І я так сподіваюся, що буде і кліп на цю пісню. Скоро. Ми над цим працюємо, так. Працюєте. Ксюш, от що вас надихало? І коли ви хотіли створити цю пісню, що хотіли показати нею? Про що заспівати? Ну, це пісня Володимира Васюка, пісня буде «Поміж нас». Вона була випущена у 1971 році, і ми познайомилися з саунд-продюсером в Інстаграмі, його звати Ігор, і так вийшло, що ми просто вирішили зробити ремікс, осучаснити цю пісню, дати їй новий подих, тому наша мета була робити більше української музики, щоб молодь все більше і більше розуміла і слухала класику української музики, про яку, на жаль, ми забули. Ми забули якийсь час, а от зараз, знаєте, я ще вчора помітила, слухала багато українських пісень, і якось помітила, що справді вони стали інші. Трохи сучасніші. Так, сучасні, інші виконавці. І зараз дуже багато людей з таким от сучасним менталітетом. От він якийсь став більш соціально-європейський, я би так сказала. Я думаю, що музика стала просто простішою, і ти можеш бути почутим без телеканалів, без ефірів, я маю на увазі музичних телеканалів, без дороговартісних кліпів. Ти просто випускаєш класний трек, який подобається людям. Завдяки соцмережам, завдяки твоїм друзям, вони всі розповсюджуються, і ти можеш бути почутим. А раніше це було складно, тому що треба було стати популярним, тільки потім вже люди хочуть слухати нову музику. А зараз вже є такий попит. Ксюш, але все одно, я дивлюся, що треба щось для такого поштовху, для того, щоб відправити, наприклад, на радіо. На радіо поки що не беруть цей трек. Чому? Тому що хочуть, ну, це була така пряма відповідь, ми ставимо тільки хіти. Я така, окей. Ну, буде хітом, тоді можна поставити, так? Ну, я впевнена, що це вже хіт. Неважливо, в моєму виконанні або не в моєму. Це українська класика, яка має звучати. І це моя мета, щоб саме українська музика, і класика українська, і нові пісні, вони, тільки вони звучали і звідусюди. І по радіо. Ну, так, але ж, можливо, ще, знаєте, як багато хто переспівує, ну, є різні пісні, хто з виконавців хочуть там зробити ремікс, чи хочуть там звук інший, чи додати, можливо, там аранжування і вже видати на свій розсуд. Але тут, можливо, не все може бути зараз саме серед тих от основних якихось пісень, які могли би, наприклад, звучати на радіо там чи на телебаченні. Тобто щось залишається в мережі, а щось йде. І буває так, що навіть популярніші ті, які в мережі звучать так, а ось ті, які офіційно затверджені, от вони менш популярні. Це питання до музичних редакторів нашого радіо. Чому так відбувається? Я не знаю, якщо чесно. Хочу почути на це відповідь. Я думаю, чому що ні? Все так, звичайно, що може бути багато. Ну, зараз українського і справді стало багато, тому що і на законних підставах вже тепер є український. Тепер нарешті ми вже можемо обирати. Ми можемо тепер почути щось для нас краще, щось для нас, можливо, там гірше. Ну, в кожного свій смак, так, і на кожен смак ми повинні знаходити. Чого, як на вашу думку, не вистачає зараз українській музиці? Та ні, мені здається, що все вистачає, просто треба більше і більше давати шанс непопулярним зараз артистам, які хочуть робити і роблять свою музику. Шанс – це звучати на радіо, наприклад, чи на телебаченні, так? Ну, чи всюди давати. Це мені дуже сподобалось на як зробити колядки з молодими артистами. Є такий гурт «Рибащука», це київський, вони співають саме аутентичні українські пісні, і вони зробили разом з молодими виконавцями в цьому році класний концерт. Угу. От такого у нас, я думаю, що треба робити більше.
Ну, над чим ми і займаємося. А кліп, от Ксюша, я чула, що ви ж готуєте, так? Готуєте, думаєте, працюєте над цим? Так. Що туди треба додавати? Що повинно бути в основі? Та в основі має бути ідея. І, звичайно, треба класна команда, треба фінанси на все це, тому так воно і трохи довше, ніж... Так, ніж могло бути. І все, найголовніше, це ідея і пісня, на яку ти знімаєш. І все, і щоб працювати над голосом потрібно постійно, чи просто він є і все, і співати? Ні, кожного дня. Кожного дня? Ну, да, це ж. Ти щось там ходиш собі, постійно наспівуєш, аналізуєш іншу музику. Там щось думає. Ну, сусіди чують, чи ні? Ну, чують, але вони не жаліються. Це ж треба на повний голос, на повні груди співати. Та ні, ну, на повні груди то можна в студії піти, там, поспівати. А вдома так ти. Ну, є ж якийсь музичний інструмент, чи просто вокал? Ні, я просто співаю, так, вокал. Просто вокал. Які найбільше пісні подобаються? Ну, останні – це прям українські. У мене є сімейні пісні. Є пісня, під яку мама з татом вони працювали разом, коли були молоді. І тато закохався в маму, коли почув, як вона співає. Да. Он воно як. Ксюша, ну, а як в тебе з цим? Ну, з теж? Чим? Хтось вже закохався? Ну, той, хто почув. Ну, я не знаю, сподіваюся, що да. Я впевнена, що так і є. Ну, я дуже рівний. Люблю співати, і це воно само якось йде. І полюбляю, коли інші люди співають. Коли мені кажуть, що та я не вмію співати, я кажу, ні, кожна людина, вона вміє співати, просто треба співати з душею, і неважливо, там, які ти ноти береш, чи там, який в тебе діапазон. Коли співає душа, то все, то і ти співаєш. Ксюш, ну треба все одно, мабуть, навчитися, треба якісь ази мати, для того, щоб все ж якось попадати в ноти, в музику. Ну так, це треба ж спочатку правильно дихати, потім правильно звук там надавати. Ну це дуже цікаво, тому якщо є мрія співати, то треба займатися, знайти свого викладача і займатися. Взагалі голос і музика, і те, що зараз от в тебе є в твоєму житті, цей вокал, от як він так розповсюджується, він, мабуть, іще дає інші відчуття. Голосом, насправді, багато чого можна зробити, дати якісь нотки інтонаційні, і, можливо, і стосунки будуть інакшими. Тому що голос, він може як зачарувати, так може бути суровим. Ну так. Та це взагалі музика – це твій психолог. Найкращий. Коли ти, ну, коли я на студії співаю, то там, наприклад, орендую студію на 2 години, то ну все, я поспівала, і мені все добре. Все, весь біль, не знаю, все, що можна там було, все виспівала, і все добре. Тому. Ксюш, ну я думаю, ми зараз трошки послухаємо такий шматочок невеличкий твоєї пісні. О, ти нам всю дала, а ми, я думаю, що трошки її послухаємо, так? Це аудіо поки що. Ми так це вже знаємо, що буде кліп. Полягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж зупився ти самотній слід, знаєш ти, одна ти одна. Земна осінь чи той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Заспівай, чи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьми собі на спомин, пісня буде поміж нами. Бо твій голос подвіла щедро повінь, я мов колосом колосною повінь. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Я дуже рада, що ми з Ігорем знайшлися. Саунд-продюсери, ми вже готуємо
ще два треки. Ти знаєш, так класно, Ксюша, я вітаю. Ну, справді, і такі переходи, такі, от настільки добре все з приспіву переходить до куплету. Ну, дуже класно, справді. Робота шикарна. От якщо її ще зробити в неї кліп, і ще зробити якось, ну, я не знаю, там, ну, додати ще такого в ширшому масштабі звучання, то це буде класно, справді. Дуже сподіваюся на це. Дуже хочу, щоб саме українська музика, вона звучала у багатьох людей. Мені писали в інстаграмі, що питають, як скачати, я хочу це на дзвінок. І мені було так приємно, що людям дуже подобається, вони хочуть це слухати. І хочеться робити більше і більше класної музики, яка подобається і мені, і подобається людям. Це прям дуже важливо. Ксюш, ти знаєш, ну, от настільки приємно слухати. От вона така, от, по-перше, в сучасному виконанні, вона легка. І вона так добре, от знаєш, не відчувається напруження. Угу. Дуже легко ти так це все виконала. Ти завжди так співаєш? Чи в тебе бувають якісь етапи, можливо, творчі? Коли буває так, а буває щось інше, наприклад, дається інакше? Та ні. Все нормально, не знаю. Воно співається і все співається. То треба тобі просто обрати ту пісню, яка тобі подобається, і зробити так, вже звичайно. Те, що тобі треба. А чи думала ти над своїм власним вже виробництвом пісень? Так, до початку повномасштабного вторгнення у мене вже є 5 пісень. Ми мали це випускати, але вони російською мовою. І наразі ми призупинили це, тому що перекладати це вже буде неправильно. Я не хочу перекладати текст, який був написаний іншою мовою. Можливо, згодом випустимо як міні-альбом, тому що також дуже класні там пісні, і вони мають бути почутими, але ну не зараз. Я не хочу зараз. Але вони дуже класні, є 5. Я просто знаю, що в тебе величезний досвід як співачки. Угу. І багато чого я бачила і чула. Ну, от голос тебе чарівний, справді. Тут ще хотілося, щоб для тебе особисто хтось написав пісню. От я про це. Розумієш, коли ти вже працюєш над своїм власним продуктом повністю. Ось це взагалі, ну, мабуть, це вчора в мене щось там знайшло, натхнення. Я там щось записала, треба Ігорю буде відправити мелодію, яка мені прийшла. Можливо, він докрутить. Ну, це все йде в такому творчому. Може, він там щось схопить і... Ну, творчий тандем повинен бути, звичайно. Ще текст прийшов. Ну, воно все якось так має бути натхнення. Я не з тих людей, хто... Може писати пісні. Мені треба, щоб щось воно... Ну, тобто ти сама можеш писати, так? Але ж у тебе може бути і хтось, хто напише, ну, так? Це було прекрасно, але поки... Поки що самі доводиться що, писати. Ну, це має, напевно, бути людина, яка тебе добре знає, яка відчуває тебе, твої цінності розділяє. Ну, тобто, це людина має... Бо я не, там, не дуже... заспівати пісні, які, ну, на поверхні, аби тільки написати. Мені, ну, це, тобто, ти не за хайп. Це не твоє. Ні, якщо б я була б за хайп, то вже б співала багато, так? Так, ну, але ні, ну, тут і такий сенс, такі слова у ці пісні, там велика історія. І мені подобається, щоб такі вічні пісні співати. Угу. Тому... Ну, то ти молодець, обираєш одразу правильний шлях. Бо... Воно якось саме, я не знаю. Просто так подобається. Те, що швидко, воно швидко проходить. А тут, якщо ти будеш обирати такі пісні і писати тим більше, може, наспіваєш? Чи ти так іще? Ні, ну, так ну, вчора. Ну, із того, що вчора прийшло. Ну, знаєш, кажуть, от багато співаків, що, ну, ще поки сирувати, так, а можна через деякий час, так, коли воно вже буде, що, викристалюється, воно буде вже зрозуміліше для усіх, буде написана пісня, буде звук, буде все, тоді я зможу вже це зробити. Тому що там таке каже. А кому ти даєш послухати? Хто в тебе... Поціновувач. Ніхто, я, ну, я там щось своє роблю, потім відсилаю, докручуємо, а потім друзям, так, коли там демка є якась, то послухайте, будь ласка, як воно все. Угу. А вони завжди тебе підтримують? Чи є критики, які справді можуть сказати, що, ну, щось не так, Ксюша, отут я би щось доправив чи доправила? Ні, таке може бути, звичайно, якщо я розумію, що це...
це так і є, то я, звичайно, прислухаюся. Коли просто кажуть, то мені так здається, що такого ще не було. Ну, щоб просто сказали, ну, щось не так. Що саме не так? Як це можна виправити? Там, дай пораду чи щось таке. Але, ну, не пам'ятаю. Ні, це я пишусь тут в Дніпрі, у мене є Сергій Клімєнців, я з ним пишу вокал. І це з ним у нас тандем, і він каже, давай так спробуємо, давай так, так не підходить. Кажу, ну добре, давай там щось змінимо. Тобто я дуже прислухаюся до тих людей. До професіоналів, да, так, які справді працюють зі звуком. Ну так, звичайно, це, мабуть, кращі порадники, тому що вони бачать увесь процес, але в тебе може бути і своя думка. Звичайно. І добре, коли до тебе прислухаються, так само, як і ти. І тоді вимальовується вже творча робота, і вже можна з нею щось робити, так? Скільки повинно бути в арсеналі пісень, от як на твою думку, щоб вже почати щось думати далі? Ну, може, альбом якийсь створити, чи щось іще? Та можна сінглами випускати, можна міні-альбоми, там, по 4, по 5 пісень. Це має бути одна історія, може в одному, ну не в стилі, в одному, ну, назвемо це одна історія, яка має бути випущена. Можна синглами, можна прям великі альбоми, але не знаю, ми поки хочемо зробити там 5 пісень. Таких от каверів, осучаснити класичну музику українську і випустити. Ну це чудово. А який в тебе меседж? Що ти хочеш доносити своїми піснями в першу чергу? Це вже останнє буде питання, але хотілося, щоб ти щиро на нього відповіла. Я дуже люблю, коли люди отримують задоволення від того, що відбувається. Коли я співаю, я бачу, як люди танцюють один з одним, коли вони щасливі, коли вони підспівують, або коли пісня сумна і вони проживають з тобою. Тобто музика, вона дає і натхнення, дає сили. Це такий меседж, щоб люди відчували справжні емоції і все. І потім були щасливі. Від всього. Так, все відбувається. Таке щастя сьогодні ти нам, бачиш, принесла твій меседж, твоє послання до нас. І я так сподіваюся, що воно якраз надійде до усіх, хто сьогодні, можливо, не зовсім розділяє цей день усіх закоханих, можливо, немає, або якось не склалося, хочеться, щоб всі були щасливі. Кохання – це ж не тільки до однієї людини протилежної статі. Кохання, воно завжди у тобі. Це, не знаю, коли там ти у горах, то ти бачиш і надихаєшся, і ти відчуваєш ту всю любов до природи, до всього, що тебе оточує, або там на морі, або не знаю. Кохання, воно у нас. І коли ти знаходиш людину, кохану людину, це правда справжнє щастя. Але це не обов'язково має бути зараз саме. Ксюш, все прийде, так? Твоє щастя буде з тобою, але треба його мати завжди. Ось, ти якраз хотіла сказати, хочеться тобі побажати тримати його завжди. От я знаю, багато чого ти вже пережила, і цього року ще більше навалилося, але я впевнена, що ти якраз оте щастя, ота любов, яку ти несеш з собою, вона якраз тобі допомагає впоратися, пережити, знайти сили, йти далі, вперед, і мати ось ту велику любов, і залишатися з нею, і бути щасливою. Цього тобі хочеться побажати. Навзаєм. Ксенія Башибулар сьогодні була в нашій студії. Дякую тобі. Дякую. Зустрінемося за декілька хвилин.